Друзяки, всім привіт! Сьогодні 25 лютого. Зараз у нас початок, чверть на першу. Це Харків, площа Конституції. За мною знаходиться Харківська міськрада. Над нею майорить синьо-жовтий український прапор. А там от якісь весняні квіти. Я так розумію, що харківська влада готувалася до святкування 8 березня. Годину тому було оголошена повітряна тривога. В принципі, на вулицях Харкова людей мало, але в місті зараз спокійно. Вибухів немає, пострілів немає. Міськрада от у нас стоїть ціла і неушкоджена, слава Богу. В принципі, така от ситуація. На заправках черги з автомобілів, в магазинах теж є черги, але я думаю, це свідчить про те, що українці народ запасливий, вони готуються до будь-якого розвитку ситуації. От нібито з'явилася сирена, люди закричали, але здається, це все-таки не сирена була. Тому давайте не панікувати і слухати наше керівництво, допомагати Збройним силам України.